Всім привіт! Це перший повністю електричний серійний Lexus. Так, перший. Якось і не віриться, правда? Тому що Lexus хоче бути передовим брендом. Але тільки в 2023 році вони спромоглись щось подібне створити. І це дивно. Перший гібридний кросовер, як я розповідав отут нещодавно, був саме Lexus. І відбулося це 20 років тому. Ну, майже 20 років. Але зробити щось повністю електричне руки дійшли от тільки-тільки. З одного боку, можливо, Lexus не сильно вірили в те, що день І взагалі настане. А можливо, вони вичікували. Щоб не як в пісні братів Гадюкіних «Біжу по граблям, скачу на вили», а вже використовуючи досвід всіх інших створити ідеальний електромобіль. Як думаєте, вийшло? От і я так думаю. Lexus RZ450i на тесті Infocar. Сьогодні я спробую відповісти відразу на декілька глобальних питань. Але перед цим хочу попросити вас, досвідчені власники електромобілів, бути більш стриманими. Я впевнений, ви знаєте безліч лайфхаків. Однак вхід в електрифіковане життя має бути поступовим. Отже, уявімо, ви завзятий Petrolhead. Перші 10 років свого автомобільного життя ви пролежали під ВАЗ 2101. Потім буремні 90-ті, ВАЗ потасканий кадет. Ну і нарешті останні 20 років ви провели за кермом різноманітних V6 і V8. Ви нічого не тямите в електричках, але розуміння того, що світ, схоже, рухнув, все ближче. Ваші знайомі один за одним пересаджуються на Тесла, а Фейсбук кожного дня вам підкидує якусь безглузду непотрібну статистику продажів електромобілів. Що робити? Вам сюди. Тож, чи зручно використовувати електричку в Києві як єдине авто? Чи реально електромобілем подорожувати Україною? Але головне, чи підходить саме Lexus RZ на цю роль? Про все це ми сьогодні і поговоримо. Але почнемо з дизайну. RZ дуже схожий на RX, правда? Правда, вони дійсно схожі. До того ж, схожі також і антропометрично. Тут така ж база, 2850, от тільки RZ коротший за RX на 9 см. Всі інші там стилістичні елементи, ходи, ну, дійсно, в них спільні, от тільки RX більш класичний, а RZ – це, типу, як купе-кросовер. Тут величезні 20-ті диски, тут також є фари BladeScan, і, до речі, особлива подяка тому, що Lexus відмовились від ось цих бігаючих поворотів, тому що, ну, чесно кажучи, коли я бачу попередній RX або там свіжу 300-ку, ну, прям біда якась. RZ виглядає масивним, але я б сказав витонченим, і, здається, японці дослухаються до критики, тому що, ну, пам'ятаєте, як з'явився RAV4 і всі почали відразу розганяти, що квадратні арки над круглими колесами – це моветон, і дійсно, і я вважаю, що це, ну, далеко не завжди ок. Більше того, мені здається, це я і розганяв ту історію про той дизайнерський хід. Однак, як бачите, тут все норм. RZ450i у нас може бути тільки в одній комплектації, хоча на сайті їх дві. Luxury і Luxury Beton. Бетон. Це означає, що тут чорний капот, чорний дах і в звичайній комплектації Luxury трохи інші диски. Доплата 30 тисяч гривень. Це, скоріш за все, єдиний раз, коли я скажу, що це виправдано. Тому що, ну, по-перше, тут скляний дах, і от дуже багато якихось таких складних елементів. Тому, ну, мені здається, тут просто так плівкою не обійдешся. Зовні, я думаю, ви все зрозуміли, тому давайте зараз поговоримо про технічну начинку. І перше, як бачите, тут немає пневматичних опорів, тому це автоматично не преміум. Все, можна ставити хрест. Але насправді, коли ви приїдете в салон, вам перше, що скажуть, те, що тут батарея на 71,4 кВт-годин. І, в принципі, це правда, однак поговоримо про це трохи пізніше. Максимальна швидкість заряджання до 147 кВт за 1 годину через роз'єм CCS, тобто комбо 2. Постійним струмом. Змінним струмом максимум 11 кВт за 1 годину. Архітектура 400 вольт. І всі ці цифри, вони насправді дуже посередні. Тому що останні Porsche, Audi або Hyundai мають архітектуру 800 вольт. Там все об'єктивно цікавіше. Однак тут, ну, на рівні прямих конкурентів від Mercedes і BMW насправді. І хочу вам сказати так, якщо дивитись, наприклад, на BMW AX версії M60, то там швидкість заряджання буде ще більшою, наприклад,
здається, майже 200 кВт за одну годину може залітати. Однак прямий конкурент цьому Lexus, це BMW iX X-Drive 40, там повністю от аналогічна система, також 400 вольт, також 147 чи 148 кВт за одну годину він може брати максимально швидко. Якщо говорити про Audi, то навіть Q4 e-tron або Q8 e-tron також мають архітектуру 400 вольт. А про 800 – це Audi e-tron GT, який аналог Porsche Taycan. Коротше, тут в принципі все доволі стандартно. От доволі стандартно. Два електромотори, загальна сукупна потужність 313 кінських сил і момент 435 ньютон-метрів. І я пропоную зараз зробити 0-100. Які висновки вже можна зробити? Lexus RZ не революція. Прискорення приємне, але не фантастичне. Lexus, схоже, запізно ввійшли. Вже давно на ринку є, наприклад, там Tesla Model Y, яка за характеристиками, ну, от прям відповідає цьому RZ. Звісно, тут все про дизайн, однак, ну, характеристики ви почули. Все інше можна вирахувати в голові і зрозуміти, про що цей автомобіль. Однак, а що, якщо я вам скажу, що сьогодні цей RZ коштує всього на 7% дорожче, ніж Ioniq 5. Я думаю, треба продовжити, тому що ви ще не бачили салон. А це важливо. Ви його побачите трохи пізніше, тому що зараз я хочу розібратись для себе, чи може цей RZ стати єдиним авто в сім'ї. І чи може він покривати ваші бажання подорожувати. Саме тому ми з Сергієм зараз відправляємось по домівках спати, щоб завтра поїхати у Львів і назад. І за один день зробити на ньому 1000+ кілометрів. Всім привіт. На годиннику 6 ранку, і ми виїжджаємо до Львова. Вперше на електромобілі. Ти, ну, я вперше, ти також вперше? На електромобілі саме? Да, так, да. Вперше. Ну, коротше, я думаю, буде дуже цікавий експірієнс у нас сьогодні. Зараз побачимо, що як з інфраструктурою. Насправді, основний сенс нашої поїздки сьогодні в тому, щоб зрозуміти, чи може електромобіль взагалі і Lexus, зокрема, бути комфортним автомобілем, транспортним засобом на міжміські пересування. І тут треба все правильно розуміти. Купуючи електромобіль, ти не в останню чергу купуєш ще й інфраструктуру з усіма обмеженнями. І ми зараз перевіримо ці обмеження трасою Київ-Чоп, одним з найпопулярніших маршрутів з Києва. РЗ нам зараз показує, що в нас запас ходу 229 км, батарея у нас заряджена не повністю, десь так от на око на 75, може 74%. І нагадаю, що тут батарея, ну начебто заявлено, 71,4 кВт-години. Але, коротше, зараз все буде. Я побудував маршрут зарядок. І в цілому може здатись, особливо якщо вірити в технічні характеристики, що на шляху до Львова ми могли б всього один раз зарядитись. Але я думаю, що це неправильно. І тому в нас буде дві зарядки саме по трасі до Львова. Третя у Львові повноцінна. Розвертаємось і їдемо назад в сторону Києва. Навіть не так, навіть не дві на шляху до Львова, а три, я думаю. Тут в Макарівському районі я хочу ще протестувати, з якою швидкістю реально сюди залітаю, щоб можна було робити якісь прогнози на наступні наші заряджання. Чому так? Тому що не в останню чергу ми ж тестуємо інфраструктуру в тому числі. А якщо ваша Тесла їде на 50% довше, хто зна, ви просто якісь зарядки можете проігнорувати. І перша зарядка в нас буде в Калинівці на око. І, до речі, в нас всі зарядки будуть на око. Я про це казав? Ні. Так, в нас всі зарядки будуть на око. Такий собі інфокар-ревізор. Чому? Я от поставимо зараз на зарядочку, я поясню. І підпишіться на наш канал, якщо хочете бачити ще щось подібне цікаве. Нас це дійсно мотивує. Вільний. Тобто тут є на цьому зарядному CSS2, блін, CCS2,
120 кВт Шадема 50 Type 2 Plug 22 і друга зарядна станція знову CCS 150 CCS 2, тут два 150-х і 22. Ну, вімкнули. Зараз побачимо, що в нас там було трошечки більше. Скільки він показує? 50 хвилин до повного заряджання. Однак це не так важливо, нам потрібно до 80%. Зараз побачимо. Там було десь близько 60, мені здається, може 58-59. Просто Lexus чомусь не показує в відсотках, скільки у вас батареї. Не дуже зручно, чесно кажучи. Так, ну що, пішло, гривня вже витратилась. Шли каву візьму. Так, отже, друзі, ми тут 16 хвилин і нам залетіло 15 кВт за цей час. Я бачу, що останні десь 5-7 хвилин почав падати значення струму. І я так розумію, що ми просто дійшли до відмітки там 78 чи скільки відсотків по батареї. Однак, ну, ми про це дізнатись, на жаль, не можемо, тому що пише тільки час. Час 25 до повного заряджання. Так, я так розумію, що залишився оцей шматочок, який дуже повільний. Тому я думаю, що все виконано. А тепер найцікавіше, як мені здається. Цю частину ми записуємо вже після нашого повернення. І чому, зараз буду пояснювати. Справа в тому, що коли ви чуєте, що ваш електромобіль може заряджатись зі швидкістю там 100, 150, 200 кВт за одну годину постійним струмом, головне у фразі, в буклеті – максимальна швидкість заряджання. І у нашого ERZ максимальна швидкість заряджання 147 кВт за одну годину. Чи означає це, що він може брати на свій борт 147? Так. Чи означає це, що він може брати 147 постійно або хоча б там до 80%? Ні. У кожного автомобіля є, так би мовити, крива заряджання. І у Lexus вона виглядає так. Як бачите, ефективна поличка не така вже й велика, але тут не треба бити на сполох. У Tesla 3 на 60 кВт-годин крива ось така. Це графіки з сайту Electrical Vehicle Knowledge Exchange. Тут на сайті є емпірично досліджена розбивка по відсоткам батареї і швидкості прийому заряду в цей конкретно момент. Я посилання лишу під відео, гляньте, кому дуже цікаво. Ці заміри зроблені на відкаліброваному обладнанні і є, скоріш за все, максимально репрезентативними. Але що зробили ми і чому трохи затягнувся час зйомки? Ми попросили у ТОКа, зарядках, які встановлені на око, логи по всім нашим зарядкам на шляху до Львова з розбивкою по відсоткам. І ось що ми отримали. В Калинівці тут ми стали на зарядку, нам станція видає 120, а ми сприймаємо, от бачите, 0, 27, 68, 68, 67, 67, потім 66 і так поступово вниз і вниз. І на 83% батареї ми бачимо стрімке падіння з 36 до 16 на 84. Порівнюємо з кривою, яку знімали закордонні спеціалісти, і бачимо, що от на 70% в них 55 кВт за одну годину, а в нас також 55. Отак. Тобто глобальний сенс всього цього, ну, з одного боку, перевірити ось ці зарядки, і ми продовжимо на наступній, а з іншого, розвінчати міф про швидкість зарядки електромобілів. Хоча, в принципі, цей міф давно вже розвінчали, а ми просто доводимо до вашого відома. Коли ви бачите можливість, от як у нас, заряджатись зі швидкістю 147 кВт за одну годину постійним струмом, це не означає, що з 10 до 80% ви зарядитесь за 18 хвилин. Ну, якщо взяти просто калькулятор і порахувати, вийде 18 хвилин, однак це зовсім не так. Середня швидкість заряджання з 10 до 80% на ERZ, ви не повірите, але 78 кВт за одну годину. І це майже вдвоє менше. Але, знову ж таки, у Tesla 3 на 60 кВт буде те ж саме. З нуля до сотні швидкість заряджання у ERZ буде 27,2. Отак. Продовжуємо. А от чувак на Tesla, до речі, в нього адаптер, і він також підключився до CCS. Цікаво, з якою швидкістю в нього буде заряджати. Втім, також рішення. Однак це говорить про те, що навіть коли ти думаєш, що ну, європейський роз'єм, отже, то тільки європейські машини офіційні, маю на увазі не європейські, офіційні, будуть тут заряджатись, то це неправда. Навіть от американці, битки також будуть відбирати у вас ваші місця.
І тут важливо, щоб ці місця були. В принципі, тому ми обрали саме Окко. По-перше, Окко доволі багато по трасі. По-друге, вони оновили свої зарядні станції і всюди мають бути 120-150 кВт зарядки в достатній кількості, як мінімум, як тут. Ну і по-третє, це ж Окко, ну ви знаєте. Батарея Lexus, ну, як заявляють, 71,4 кВт. І заявлений, знову ж таки, запас ходу 450 км. Так написано на сайті. Але, дивіться, є виробники, які заявляють повну ємність вашої батареї, є, які заявляють фактично доступну вам. І це, зазвичай, дві різні цифри. Так от, тут доступна вам ємність корисна 64 кВт. І давайте трошечки порахуємо, що означають ці 450 км. Ну, якщо взяти 64 і поділити на 4,5, то у вас вийде 14,2 кВт на 100 км має витрачати цей РЗ, щоб вкластись в норму 450 км. Я вам точно можу сказати, що це чухня. Тому що в мене по місту в звичайному, нормальному, адекватному темпі, не повільно і не швидко, виходить приблизно 21 десь. От навколо того, 20,8 може бути, 21,6, десь такий діапазон. Якщо прямо економити, то ну 19,2-19,8, однак, тим не менш, менше цифри за 19 я взагалі ніколи не бачу. Тому давайте візьмемо стандартну цю цифру 21, коли ви їздите в нормальному темпі, що виходить? 64 кВт, це десь 310 кілометрів по місту. І, в принципі, так воно і є, однак тут треба враховувати також ще й такий нюанс, що 310 – це до нуля. До нуля ви їздити не будете, тому ну, розраховуйте на 300, можливо, 290, не знаю, якось так. Якщо говорити про екорежим, ну, коли ви економите, то у вас буде виходити десь 330 кілометрів. Це, ну, типу, якби норм, мабуть. Однак тут кожний має відповідати для себе вже сам. Але ж це по місту. За містом цифри будуть трошечки інші. От ми зараз проїхали вже, оскільки більше сотні кілометрів, і в нас середнє значення, ну ми їдемо на круїзі в нормальному режимі 110 кілометрів на годину, однак вважайте, що це все ж ранковий трафік, тому ми там гальмуємо, трохи прискорюємось, 24,9. 24,9 – це означає, що ми там 250 проїдемо, ну, умовно кажучи, на повному заряді. І це мене трохи бентежить, тому що відрізки наших чекпоінтів, вони постійно збільшуються. Тобто перший був там 60 кілометрів, зараз до наступного 80, потім буде 100, здається, 70, а от останній буде 235, якщо не помиляюсь. І от 235 – це буде вже прям, ну… Це буде цікаво. Оце я розумію, читер. Глянь, чувак просто за автобусом їде, і в нього тупо менше витрати. Оце реалії електромобільності. Хоча я думаю, що це не працює. Він занадто далеко. Так, а ось і десь другий наш чекпоінт, підстоп. Ми вже під Житомиром. А, чорт забирає, він з іншої сторони, комплекс цей. Оце, от куди я дивився, скажіть, будь ласка? Тобто треба розвертатись, ну як, в нас все одно тільки півбаку, умовно кажучи. Ну трошечки більше, 50 там пару відсотків. Я думаю, що все одно треба правильно заправитись, тому що ми просто не дотягнемо до наступного. Бо той через 170 кілометрів. І в нас 166 запас ходу. До речі, хочу сказати, що от дуже точні цифри показує запас ходу. І те, що ми проїхали прямо один в один при стабільній швидкості, дуже точно. Добре, зараз розвернемось, заправимось і поїдемо далі.
214 ампер відразу, на тій зарядці нас було 150 зразу, тут 214. О, так, да, тут на екрані насправді, ну просто екран такий якийсь дивний, він нічого не контрастний абсолютно. Однак він показує, що зараз залітає по 78 кВт за годину, а це було швидше вже трошечки. У нас статус заряджання 56%, до 80 пише 43 хвилини, але я думаю, що буде швидше. Як це так? І знову включення з майбутнього. Як я вже сказав, на 56% в нас залітало по 75 кВт за одну годину. І давайте порівняємо з еталоном. І в них також залітає 75 на 56%. Тобто станція віддає 150, а Lexus бере на себе 75 на 56%. Закінчили ми заряджання на 82%. І тоді, в той момент, в нас залітало по 35%. Далі прогнозоване падіння, тому ми і вимкнулися. І ми так тільки що їхали, Серегою підрахували, що дороговато виходить їздити на електромобілі за містом, тому що якщо в тебе витрати, там, умовно кажучи, ну 25, да, тобто йти по 14, то в тебе 100 кілометрів 350 гривень виходить. 350 гривень – це 3,50 за кілометр. Це зараз скільки… літр бензину коштує? 55. Ну от, навіть якщо у вас в автомобілі будуть витрати, наприклад, за містом 8, це 440 гривень. А якщо 7, 385. Тобто плюс-мінус паритет з автомобілями, які витрачають 6,5 літрів на швидкості 110. А це будь-який, в принципі, дволітровий дизель, ну, з цим впорається. Тому електричка в місті так економніше, дешевше. Ну, виходить, якщо користуватись публічними зарядними станціями, звісно. А якщо за містом, а тут ти просто, у тебе немає альтернатив користуватись саме публічними зарядними станціями, то тут, ну, не те, щоб економія. Ну, так. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and I get it up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ми знову в строю, в нас 240. Пише запас ходу, 815 кілометрів всього пробіг автомобіля. І ми відправляємось в Рівне, а точніше в село Горбаків. Це 178 кілометрів. І побачимо, чи вистачить нам цього. Я думаю, що вистачить. Тому що, як я вже сказав, доволі точно розраховує він витрати. Це мене, ну, підбадьорює. Cash money like 504, ball like AD24, no sleep anymore. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ну що ж, ми їдемо, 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 і залишається 41 десь кілометр до наступного нашого підстопу. Ми проїхали 140 кілометрів по витратам, якщо, ну я сказав, що воно дуже точно показує, але 100, а, ну правильно, 141 по одометру. Тобто, бачите, витрати прогнозуються доволі чітко, от я б сказав. Розбіжність 1 кілометр на відстані 140, я вважаю, що це абсолютно нормально. І в нас залишається 99 зараз, от, поки їдемо, кілометрів запасу ходу, а 40 ми легко подолаємо. Містер Гриль. Треба було щось взяти поїсти. Тримай. Як це? Ну, ти взяв? Вони ж продаються на всіх язиках. Ну, взагалі так. Містер Гриль – це і м'ясна сосиска, і хрумка булочка, і знаєш, що найголовніше? Безпечність. Тому що міжнародні стандарти якості. А це дуже важливо, особливо в дорозі, якщо ти розумієш, про що. А ще ж смак плюс соуси на вибір. Коротше, 15 років довіри споживачів, мені здається, багато чого варті. Смачно. Ти взяв мені прем'єру? Клас. Так, Горбаків проїхали.
і відразу за ним ОККО. А ОККО, як відомо, завжди гарна ідея. ОККО за ОККО. Так, ну тут треба буде нормально так заряджатись, тому що 52 кілометри у нас батареї. Цього, м'яко кажучи, замало. Замало. Де тут зарядочки наші? Ось о. Так? Ні, це газ. Я вже хотів тут почати критикувати всіх. Я пам'ятаю цього. Ой, дивись. Дивись, скільки тут електромобілів. Три Тесли і один незрозумілий взагалі. Типи міняють колесо. Так, давай, ти знімай направо. Оце ситуація, яка... Оп. А вони сидять на обидва на CSS-ах. CCS-ах, блін, я завжди забуваю. Та зараз вже не важливо, ми ж тут. Статус заряджання 18% батареї наразі, а от швидкість 60 кВт. І це не дивно. Заряд ділиться, от з однієї станції зараз заряджається через шедемо ця Тесла, і Lexus заряджається нормально. З нормальною швидкістю, однак, ну як нормальною, наша 60, тут там 40 з чимось. Ну от якось так. На це треба розраховувати, коли ви подорожуєте. Однак, я хочу сказати, що навіть 60, в принципі, ну тобто ми зараз маємо простояти годину з 18% до сотні. Ну, трохи більше, ніж годину. Побачимо, як воно вийде, чи буде падати, чи не буде падати швидкість заряджання. Однак, ну навіть година, в принципі, ок, враховуючи те, що попередні два рази ми витрачали там менше 20 хвилин, по 15, умовно кажучи, просто щоб докидувати собі. А зараз у нас великий забіг на 228 кілометрів, я просто не впевнений, що нам вистачить 80% заряду. Отак. І так виходить, що ця зарядка, яка знаходиться за селом Горбаків, найбільш затребувана. Тому що тут ми під'їхали, відразу три порти з чотирьох були зайняті. Ну, три станції, принаймні. Місць паркувальних не вистачило, тому що там волонтерський автомобіль, якого щось з колесом, він зайняв півтора місця, припаркуватись там неможливо. Тут нам просто пощастило, тому що чувак на Теслі від'їхав, і ми зайняли його місце. Але виходить так, що більшість людей доїжджає свої там 350 кілометрів сюди. Чи скільки. Тут заряджається і далі вже до Львова. Тобто це головний хаб зарядний. Трасою Київ-Львів. І давайте глянемо в цифри. Горбаків. Станція віддає 60. І в нас постійно 59, 60, 59, 60, 59, 60. І спад починається з 65%. І порівнюючи з нашим лакмусом, так десь і має бути. Розбіжність мінімальна. Зарядці залік, але враховуйте, що ваш заряд ділиться. Тобто не більше, ніж 60 ви можете отримувати на зарядці, якщо поряд з вами зайнятий ще один порт, або, наприклад, як тут, в тому випадку був порт Шадема. Так, зарядились. Трохи більше години. Година 5 хвилин. В нас, я так розумію, десь 85%, 90% можливо. І запас ходу 239 кілометрів. До наступної точки заряджання 228 кілометрів. І це такий собі челендж. І, як то кажуть, челендж accepted. Я збив тільки що витрати, щоб спробувати поекономити на трасі, не використовуючи адаптивний круїз-контроль. І я думаю, що це вдасться, тому що тут є режим рекуперації, де рекуперація відсутня взагалі. Я думаю, що це має нам допомогти от саме на трасі, тому що накатом здається, що автомобіль може їхати дуже довго. І ну, будемо зараз пробувати. Так, але бачите, виходить, якби в нас був розрахунковий запас ходу більший, то ми просто заряджались постійно до 80% швидко, і ми б нормально себе почували насправді, тому що останні от
ну, з 75-50%. Ну, часу займає приблизно стільки ж. Там швидкість заряджання падає до 8 кВт за годину. І це, ну, це дуже повільно, об'єктивно. Не хочеться стояти чекати. А якби було просто до 80, ну, прям було б абсолютно норм. Цікавого, тут два електромотори, тобто повний привод. Тут сукупно 313 кінських сил і момент в 435 ньютон-метрів. І, звісно ж, цього просто наддостатньо за містом, швидкі прискорення. І за необхідності ви можете розігнатися десь до 160 км на годину, а точніше до 168 по спідометру. Я знайшов відео в інтернеті, і ось воно. Якісь шалені люди, але хто я такий, щоб їм щось забороняти? Взагалі, на трасі РЗ почуває себе просто прекрасно. Тут адаптивний круїз, приємне кермо і дуже непогана шумка. Принаймні на 110, тому що на тому відео, яке я знайшов в інтернеті, казали, що на 160 хочеться вийти. А от на 110-120 прямо все дуже добре. Коротше, Lexus за містом – це комфорт і прекрасні характеристики, як, в принципі, ти того і очікуєш від Lexus. Так, ну що ж, я можу зробити, мені здається, ось так. Все тому, що в нас запас ходу на 58 кілометрів, а до зарядної станції 35. Ми продовжуємо їхати в нормальному режимі, але якщо б ситуація стала більш критичною, ми б перейшли в еко, і 58 в нас перетворюється на 60. Ну, ладно, не дуже воно там прям нам допомагає, однак у нас є ще режим рейндж. А от рейндж перетворює ваші 58, чи, скоріш за все, 57 вже в 77. І це суттєво, погодьтесь. Тобто це плюс 25% на секундочку, навіть більше, ніж 25, плюс 30%. Хіба, звичайно ж, в режимі рейндж вимикається кондиціонер, і так їхати, ну, об'єктивно, не дуже приємно. І мені зараз особливо цікаво, ми зараз зарядимось до повного, щоб їхати вже назад до Києва, і от тоді подивимось, скільки рейндж нам скаже. Тому що, фактично, без клімату, звісно ж, ви можете проїхати набагато довше, і там, впевнений, що і по трасі буде 300+. Але, як я вже сказав, так їхати, чесно кажучи, неприємно, тому ми перемикаємось назад в нормальний режим і продовжуємо наш рух. Так, ось це наш фінальний пункт призначення на в'їзді у Львів. В сам Львів ми, звісно ж, не поїдемо, нам немає сенсу, до того ж хочеться повернутися до Києва сьогодні. Тому зараз розвертаємося, заїжджаємо туди, і там, я бачу, наче кухня працює, все таке, тому, да, Львів 7. 7 кілометрів до Львова. Висновок можна зробити лише один. Прямо з комфортом можна дістатись електромобілом до Львова. В нас дорога зайняла скільки? Ми виїхали десь о 6.20, зараз 14.40. Ну, тобто 8 годин, там, 15 хвилин, умовно кажучи. Ми могли трохи зекономити, не заїжджаючи на першу зарядку. Десь якраз, я думаю, 20 хвилин ми б зекономили. Плюс-мінус на всі оці підключитись, відключитись, підійти, відійти. Тому от 8 годин. Я не знаю, скільки ви їздите до Львова своїм власним автомобілем, однак я вважаю, що за 8 годин це абсолютно нормально. Ми нікуди не спішили, їхали безпечно, тому мені здається, все ок. Це реально. Пішла зарядка, все добре. Ого! 113, 117, 120 кВт з 9%. Да, зніми, будь ласка. Пробую. 119,6 кВт, 11% вже.
Тут все також було прогнозовано, але потім був невеликий спад в силі струму. І ну, от, можна побачити, що Lexus вибирав все, що можна. Але потім, через декілька хвилин, струм відновився, а Lexus вже пішов на спад і не добирав можливих кіловат, які давала станція. Ми зарядились, щоб вистачило знову ж до села Горбаків, і поїхали назад. Але який загальний висновок по цим зарядкам можна зробити? Вони свої кіловати дають. Головне, щоб ваш електромобіль їх сприймав. Так-с, все. 85% є в нас. Дорога додому. Побачимо. Давай в еко-режимі проїдемо. Виїхали ми, в нас знову 232 запас ходу. Однак вирішили подумати і знайти відповідь на питання, що таке рейндж режим. Так от, дивіться, от зараз вже на 232-231. Якщо я переходжу в рейндж, у мене запас 304, і якщо я в нормалі відключаю кондиціонер, також 304. Висновок. Рейндж – це просто режим, який вимикає кондиціонер. Ок, але ми поїдемо з кондиціонером. Ну що ж, фух, ми вже під'їжджаємо до Житомиру, зараз буде остання зарядка і далі дорога додому. І, як і обіцяв, я перевірив, чи буде РЗ економічнішим, якщо не використовувати адаптивний круїз на трасі. І дійсно так, у мене вийшло 23,9 при тій же середній швидкості, тобто більш ніж 1 кВт годину на 100 км ми зекономили. Я вважаю, що це показово і говорить нам про те, що адаптивний круїз не настільки інтелектуальний, як я. Оце так висновок, да. Ну, зекономили ж, зекономили. Повернулись ми в акурат під комендантську годину, але повернулись, ми приїхали 1100 кілометрів на електричці за день, і я вважаю, що це дуже круто. Коротше, висновок, так, РЗ може бути єдиним авто, і це абсолютно правда. Дорога до Львова була взагалі швидкою, простою, легкою, тому що зарядки є на трасі в великій кількості. І єдине, я прийшов до висновку, що непогано було б, щоб тут був запас ходу десь плюс 100 кілометрів. Тоді б ми могли заряджатись до 80%. Розумієте, це швидко, тому що останні 20, як попередні 80. І тоді дійсно ви можете на трасі там заряджатись по 15-20, ну нехай 30 хвилин, і це буде швидко, дійсно швидко. Однак, тим не менш, можна використовувати цей автомобіль навіть для подорожей. І єдине, що таке не дуже приємне, мені здається, тут роз'єм зарядки тільки зліва, як бачите. І ну, це не зовсім зручно, тому що, наприклад, у Audi e-tron роз'єми і зліва, і справа, це вже краще, однак ще краще, коли роз'єм в тебе попереду. Ну і стосовно зарядок ОККО, зарядок багато, на більшості з них там по 4-6 портів комбо, а взагалі повну карту всіх зарядок від ОККО я залишу десь посилання під відео. Зараз же я хочу вам показати салон, тому що там дійсно є на що подивитись. Салон як раніше. Але не раніше в плані нещодавно, а раніше-раніше. Підхід до деяких речей тут, як у Toyota кінця 80-х, початку 90-х, або у перших Lexus, коли їм ще необхідно було про себе заявляти. Тут все дуже просто, але якість матеріалів мене приємно вразила. Ну, типу, дуже багато алькантари. Карти прості, на них нічого немає, однак все це алькантара. Ну і шкірзам, або пластик під шкірзам. А сполучення кольорів, я взагалі вважаю, що це просто топ. Алькантара ще й на сидіннях. І добре, що вони з вентиляцією. Але чомусь подовження немає, а кількість налаштувань, ну, таке собі щось. Малувато буде. По зручності ж вони звичайні. Тут є трохи неполірованого шпону і загальне відчуття легкості. Навіть ось ця частина торпеду якась така легка і тонка.
Подивіться, до речі, вона знизу пошита приємною тканиною. Дійсно круто, насправді. Однак немає бардачку. І це я вважаю мінус, тому що усіляких ніж для хламу по салону, ну, їх недостатньо. А ось ця, наприклад, вона замала, знову ж. Але є одна приємна особливість. Бачите, як виглядає іконка підігрівів? Дещо відрізняється від звичайної, правда? Тут якісь додаткові дві полоски. Що це? Це інфрачервоні підігріви колін. Ну, типу, ось тут і ось тут є дві міні-уфошки, і вони нам підігрівають колінки. Це дуже приємно. Хоча іще б приємніше було, якби Lexus зробили щось з цією частиною, тому що вона, як і в LX, як і завжди у Lexus, якась недолуга, чесно кажучи. Однак ви її не бачите, тому норм. Але ось ці підігріви, це також додає якось відчуттів, що Lexus йде своїм шляхом досягнення тотального затишку. Але найкрутішою штукою в цьому салоні є ось це – електрохромний дах. Так він молочний, а ось так – прозорий. Дійсно крута фішка. Так, такий дах є не тільки у Lexus, але я вибачаюсь, давайте згадаємо вартість. Ну, хоча вартість так. Саме тому тут, наприклад, аналогічний примітивний кластер, і тут величезна для нього зона, але екран якось так по центру, коротше, бідненько виглядає. І я вважаю, що це однозначно так. Всі інші деталі, там, наприклад, камери або мультимедійна система, тотожна моделі RX. Тому подивіться той огляд, щоб мати собі якесь уявлення. А я стрибну назад. Позаду в цьому RZ місця, як і має бути в нормальному Lexus, його багато. Тут база 2850, зараз я сиджу сам за собою, мій зріст 2 метри, тут прямо до біса його. Матеріали аналогічні передній частині салону, тут є дефлектори, є підігріви сидінь, є зарядки і навіть є розетка на 150 Вт, 220 Вольт. Однак, мушу сказати, що тут немає клімату, а хотілося б бачити в такому автомобілі клімат ще й заднього ряду сидінь, однак тим не менш. Є можливість регулювати кут нахилу спинки в невеликому діапазоні, однак дійсно зручно. Взагалі тут класний задній ряд, як я вважаю, і тут сидіння встановлені не дуже високо, тому що батарея електромобіля знаходиться в підлозі. В гібридах, наприклад, вона зазвичай під заднім сидінням, тому сидіння трохи вище, тут все от як має бути. Але є й мінус. Головний мінус, як я вважаю, це те, що тут двері відкриваються не на прямий кут, і це не дуже зручно. Хоча, ну, тим не менш. Об'єм багажнику заявили 522 літри. Ну, припустимо, це так. Матеріали – рівень Lexus. Є ніші. Зліва – провушина для буксирування. Під підлогою – ніша для, скажімо, сумки з зарядкою. І справа – компресор. Спинки, звісно, складаються, причому в рівну підлогу. І саму шторку можна легко скласти і прибрати. Це зручно. І останнє, про що хотілося б поговорити статично – вигляд вночі. Зовні, особливо задня частина – вершина делікатності, хоча наче нічого особливого. А всередині – ось те, що ви бачите на картах дверей – це проєктор, захований в ручках. Дуже цікаво вийшло. І дуже просто. Клас! Про витрати електроенергії за містом я вже говорив. Тут все дуже сильно залежить від вашого темпу пересування. Чим швидше, тим більше. Експоненційно. В місті залежність рівніша, і в мене виходить до 22 кВт-годин на сотню. Десь 20,6, 21,6. Це якщо не економити. Якщо ви вирішите їздити все ще з кліматом, однак наспір економічно, то отримаєте цифру десь 19 з копійкою. Проте, я знову ж повторююсь, я не розумію, навіщо так їздити на RZ. Цей автомобіль вміє дарувати комфорт. І тут це основне. Так, комфорт у всьому. Звукоізоляція, прекрасно збалансовані реакції на кермі, підвіска. Вона не зам'яка і не зажорстка. Нейтральна. Не настільки круто прорахована, як на RX, однак все одно порода тут відчувається, як я вважаю. Я не знаю, як пояснити. Вона знаходиться десь між Tesla Model Y і Ioniq 5. Тобто Tesla жорстка, а Ioniq 5 взагалі диван. RZ комфортніший за EQC від Mercedes, наприклад. І чимось мені нагадує I-Pace, при тому, що там пневма. Ви відчуваєте, що колеса трохи важкуваті. От в RX якось вдалося все це побороти.
тут дрібні вібрації від дорожнього покриття, вони завжди з вами, але в усьому іншому я все одно вважаю, що вона досить збалансована і мені особисто подобається. Взагалі RZ от максимально інтелігентний. Він готовий тут і відразу подарувати вам той рівень комфорту, на який заслуговує власник автомобіля з логотипом Lexus. Мені здається, він вас не розчарує. Звісно ж, тут багато речей, які, можна сказати так, на смак кожному, однак, не знаю, мені зайшло. Зайшла нам в останню чергу через вартість, про яку я декілька разів згадував, однак так і не назвав. Отже, 2,7 мільйони гривень, а точніше 2 мільйони 692 тисячі, 2 мільйони 722 тисячі в залежності від двокольорності кузову. Топовий Ioniq 5 з панорамним дахом – це 2,5 мільйони, ну близько того. Ioniq буде не менш швидким, не менш комфортним, і в нього буде більша батарея, а ще досить багато фішок, і взагалі він технологічніший. Там, наприклад, є технологія V2L, про яку в Lexus, схоже, не чули. EQC від Mercedes. Він може бути навіть в ті ж кошти, і це для мене було, чесно кажучи, відкриттям. Так, він буде біднішим, однак, ну, за ті ж гроші ви можете взяти Mercedes EQC 400. Однак до EQC, наскільки я пам'ятаю, і тест, до речі, є в нас на каналі, в мене було досить багато питань, наприклад, до його платформи, або до того, що там кліренсу, вважаєте, не було. Тут же я перевірив і, ну, чесно кажучи, вибачаюсь. Тут цілих 18 сантиметрів. 18! Далі, Audi Q8 e-tron. В наявності немає, однак є конфігуратор. І по конфігуратору здається, що там взагалі, типу, старт 2,3 мільйони. Однак, як тільки додаєш колір, як тільки додаєш салон, щоб був він більш-менш пристойним, і об'єктивно треба додавати S-Line зовнішній відразу, то вартість 2,7 мільйони, і далі ти йдеш за опціями, тому що, ну, це Audi. Далі BMW AX X-Drive 40, найбазовіша. Старт 2 мільйони 773 тисячі гривень по конфігуратору. Старт! Тобто, звісно, він буде дорожчим. Jaguar туди ж, також дорожчий. І, чесно кажучи, я вангую, і Lexus через півроку також може стати дорожчим, тому що, чесно кажучи, ось ця вартість наразі, вона більше схожа на спробу перевірити попит. І я підозрюю, що попит буде набагато більшим за пропозицію, тому що за ці гроші ти отримуєш дійсно непогано, дуже непогано укомплектований автомобіль. Отак і виходить, що за ці гроші конкуренти пропонують, ну, вже точно не більше. А Ioniq 5 пропонує більше технологічності, але менше преміальності. В Lexus не вийшло створити ідеальний електромобіль. Хотілося б більшу батарею, хотілося б більше технологічності в основі. Але Lexus вийшло створити електричний автомобіль, який би повністю відповідав запитам клієнтів Lexus. Отут, я думаю, все дійсно вийшло. Дякую, що були з нами, дякую, що додивились. Ми віримо в Україну, ми віримо в ЗСУ і, як завжди, далі більше.